Про початок деокупації Запорізької області свідчить старт так званого каскадного проведення операції Збройними силами України, говорить військовий експерт Дмитро Снігирьов. Перший етап так званого каскадного характеру планування операцій – це нанесення ударів по базах зберігання, місцях розквартирування особового складу, ну і відповідно по логістичній складовій. Те, що ми наразі і бачимо у Запорізькій області. Пологи, Мелітополь, Бердянськ та всі інші. Наносяться удари по аеродромах, по казармах окупаційних військ і по складах СБК. Другий етап каскадного планування операції – це безпосереднє взяття як під фізичний контроль, так і під вогневий контроль логістики. Це мости, рокадні шляхи та все інше. Ну і третій етап – це видавлення, створення передумов для видавлення окупаційних військ, зайнятих позицій. За словами військового експерта Дмитра Снігирьова, тактика окупантів на Запорізькому напрямку відрізняється від інших ділянок фронту. Російські війська наносять удари виключно по цивільній інфраструктурі, маючи на меті посіяти паніку. Також армія РФ намагається відновити залізничні сполучення для забезпечення боєкомплектом. Відновлення шляхосполучення залізничного для росіян – це проблема номер один. Кинуті всі сили. Там і інженерні підрозділи, відповідно, і цивільна компонента задіяна. Але я ще раз підкреслю, бавовна – це ж така, пухнаста тваринка, яка може завітати будь-який несподіваний момент, навіть на момент перерізання червоної умовної стрічки, правильно? Тобто, наразі цей об'єкт в зоні вогневого ураження Збройних сил України.